Добрий день, дорогенькі дітки! З вами знову літературна скарбничка. І сьогодні до нас завітала Нора. Вона буде слухати разом з вами казочку. Нора, привітай діток! Всім привіт! Змощуйтеся зручненько. Сьогодні ми прочитаємо з вами одну з українських народних казок, яка є в цій чудовій книжечці. А називається наша сьогоднішня казка «Як панок балакав по-німецькому». Ти вмієш говорити по-німецькому? Ну, а ось ці казочки панок говорив по-німецькому. Дізнаємося зараз, як то він це робив. Жила бідна вдовиця, що мала доньку вродливу, як ружа. І захотів ту дівчину посватати поганий панок із сусіднього села. Був мершавий, та гонору мав стільки, що стало б і на трьох великих панів. От поїхав він до вдовиці на оглядини. В дорозі довго думав, як має поводитися, щоб удовиця та її донька переконалися, що він не просто там якийсь панок, а справжній панисько. Сказав своєму наймитові: «Коли буду балакати, ти кажи, що я великий пан і вмію лише по-німецькому. Чуєш? Ага. Будеш їй по-нашому тлумачити те, що вчуєш від мене. Зрозумів? Ага». Приїхали вони. Вдовиця так зраділа, що аж засяяла перед паном. «Прошу, красно, заходьте до хати». «Вухри-мухри, вухри-мухри», – відповів панок. Удовиця витріщила очі. «Що з ним?» – питає наймита. «Мій пан говорить лише по-німецькому», – відповідає наймит. «Він не просто там якийсь там панок, а справжній панисько». Удовиця запросила їх обідати. «Вухри-мухри», – промимрив наречений. «Що, пан, сказали?» «Та казали, що не хочуть їсти», – розтлумачує наймит. Панок був голодний і за таке тлумачення розсердився на наймита, аж почервонів. Крикнув щосили: «Вухри-мухри! Вухри-мухри!» Наймит смикнув удовицю за рукав. «Відійдіть від нього, пані матко, не докучайте з гостиною, бо він може вдарити. Як ще раз йому згадаєте про їжу, пан утече». «Вухри-мухри!» – застогнав панок. А наймит тлумачить: «Пан кажуть, що їм усі панські страви вже приїлися, просять, щоб їм дали горнятко води й окраєць хліба». От посідали красненько до столу. Панок їв сухий хліб і запивав водою, а вдовиця та її дочка, а з ними й панів наймит, вареники в сметані. Смакота, правда? Почали нарешті лаштуватися в дорогу. Вдовиця поклала перед нареченим вузлик з гостинцями. «Вухри-мухри, вухри-мухри!» – вдячно закивав головою пан. А наймит своє: «Що ви, пані матко, заберіть, бо пан однаково викинете в яр. Не серте й мого пана якимось там вузликом». «Панок наш те!» – аж скривився. Виїхали за село. І як голодний вовк накинувся панок на наймита. «Що ти наробив? Мені з голоду в очах темніє!» Наймит знизав плечима. «А хіба я знаю по-німецькому? Думав, що тлумачу все, як має бути». Цілу дорогу пан сопів у ніс, але відтоді більше не балакав по-німецькому. Ось така історія. Хто теж хоче вигадки всякі вигадувати, той може залишитися голодним, так як і цей панок, правда? Так що, діти, якщо будете говорити німецькою мовою, то тільки справжньою. Вчіть її в школі і правильно говоріть. Бо залишитися голодним, як наш панок. Так, доця? Сподобалась тобі наша сьогоднішня казочка? Навіть смішна була. Сподіваюся, і ви, дітки, трішки посміялися. На цьому наша літературна скарбничка закінчується. Ми з Норочкою махаємо вам ручечкою. До нової зустрічі наступного разу. Всім до побачення!